гражданку планета Снів. Планета Снів, вона чудесна, і в рій дитячих даль небесна. Квітує мовушневий сад, а ніч там сипле зоропад. Там вітер із хмарками грає, і принц любов свою шукає. Це світ казкових таємниць, джерельної води криниць. Птахи там весело співають, а бджоли все нектар збирають. Там гноми, смурфики, звірята, всі дружні, як малі курчата. Луги в різноманітних барвах, палаци в коштовних шармах. Там феї у броннях ошатних, чарують у хоромах знатних. Там сльози радості із хмар, навкруг таланти, божий дар. Планета Снів, вона чудесна, і мрій дитячих даль небесна.